На Буковині триває церковне протистояння. Ось вже п'ятий місяць сперечаються віряни Української православної церкви та Православної церкви України. Сьогодні від самого ранку прихильники ПЦУ буквально штурмом брали церкву в селищі неподалік від Чернівців. Як усе було, бачили наші журналісти. Замість молитвослова – шуруповерт. Саме так у селі Заволока розпочинається недільне богослужіння. Віряни ПЦУ змінюють замки у дверях храму. До п'ятниці, яка минула, ми збиралися, круглий стіл, просили, домовлялися, щоб цього не було. Ну, сталося, як сталося. У руках прихожани тримають новий статут. За документом, громада села ще на початку лютого проголосувала за перехід до ПЦУ. Тож службу відтепер правитиме їхній священник. Заходимо до храму, помолимось за... За добру справу подякуємо. Віряни заходять у храм і починають описувати майно. Про таке захоплення церкви дізнаються парафіяни УПЦ. У них саме скінчилося богослужіння. Щоб уникнути конфлікту, моляться у місцевій каплиці. Сторони раніше домовилися не входити в святилище. Проголосували вони 160 чоловік за перехід. З нашої сторони ми проголосували люди, які проти переходу, 280 чоловік. Відчуження майна – це є противозаконно. Правду віряни УПЦ відстоюватимуть тепер у суді. Сьогоднішній день не є правозаконні, це є пряме захоплення. Враховуючи той факт, що, ніби як каже міліція, що це було законним путем, яким це закон? Законним путем через двері входиться, а не через зломи. А от у сусіднього села Михальча сьогодні було не так спокійно. Прихожани ПЦУ намагалися силою прорватися до Свято-Успенської церкви. Я тут через дорогу вирісли, прожив. Я не можу піти до церкви, ти звідки приїхав? Не впускають мене, от моя хата. Ось уже п'ятий місяць парафіяни УПЦ цілодобово чергують біля воріт, а правлять службу на вулиці. Зізнаються, повсякчас готові до штурму. Одні приходять, ми міняємося, в нас є люди, списки, ми постійно міняємося, дежуримо, тримаємо церкву, тому що більшість проголосувала за те, щоб лишитися в лоні з Онуфрієм. Нас було 284 людини. На даний момент у нас є 596 людей. Якщо ви так вважаєте, що у вас є документи, і у нас є документи, то нас повинен рішити суд, да? І суд повинен дати рішення, тому що ми бачимо ці всі конфлікти, які проходять у селі Заволока. Чому мирно не рішити через суд? У прихильників ПЦУ свої документи, і вони намагаються потрапити на територію церкви. Щоб запобігти сутичкам, уздовж паркану вишикувалися поліцейські. У нас є рішення збору села! Після кількох годин суперечок прихильники ПЦУ розходяться. Проти таких рейдерських захоплень виступають громадські активісти. Вони наполягають, ситуація, що склалася в селах Михальча та Заволока – це грубе порушення законів України. В селі Михальча, відповідно до інформації, яку ми маємо, за розпорядженням виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації, було внесено зміни в реєстр майнових прав і, відповідно, було перереєстровано майно Української православної церкви місцевої громади релігійної з села Михальча до Православної церкви України, до громади Православної церкви України. І в одному, і в другому випадку ми вбачаємо рейдерське захоплення. За цим стоять, зокрема, на місцевих рівнях місцеві чиновники. Віряни ж Української православної церкви і далі боронять свій храм. Увесь час вони в очікуванні штурму. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область.